Вона з дуже бідної непальської сім'ї. Батьки змогли відправити вчитися тільки її старших братів. Індіра вивчилася самотужки, малюючи букви паличками на землі, а пізніше по книжках своїх братів. Вона стала вчителькою і почала відкривати школи для дітей непальських в'язнів. Індіра опікується 7 тюрмами, має 2 школи та 10 будинків, де мешкають її вихованці. На них жінка витрачає всі свої заощадження і регулярно влаштовує дітям зустрічі з батьками. За 27 років вона вивчила сотні дітлахів і дала їм шанс на щасливе майбутнє. Одна людина здатна змінити світ.